9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських захисників поранено на сході країни. Противник понад 20 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ, зокрема і з озброєння, забороненого мінськими домовленостями, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Під вогонь російсько-окупаційних військ потрапили Майорськ, Авдіївка, Мар'їнка, Гнутове, Талаківка і Павлопіль. Поблизу Кримського та Лебединського бойовики обстріляли українські позиції з 82-міліметрових мінометів, а біля Талаківки із забороненого міномета 120-го калібру. Докладніше про ситуацію на фронті наші ж Ділянка фронту у районі селища Золоте, Луганський напрямок. Ще місяць тому ця територія належала до сірої зони. Зараз тут наші бійці. Вони зайняли стратегічні позиції і тепер повністю контролюють переміщення ворога. Раніше вони могли підходити дуже близько навіть до нас і відкривати вогонь зі стрілецької зброї. А на даний момент, скажімо так, ми свої позиції набагато вигідніші у нас, і вони до нас можуть підходити настільки близько. Але напередодні бойовики все-таки спробували вивідати тут якісь вади у нашій обороні. Невдало. Українські солдати помітили групу російських найманців, яка рухалася у бік наших укріплень. У них є в деяких місцях підходи, де вони можуть підходити дуже близько і буквально не помічуємо так безоружним оком. Спеціальними приладами було заміщено просування людей, а потім вони походу поняли, що їх спалили. За даними нашої розвідки, противник інтенсивно споруджує нові укріплення, підтягує техніку і майже щодня відкриває провокаційний вогонь зі стрілецької зброї. Стріляють вони, аби стріляти останнім часом, хоча не можна недооцінювати ворога, бувають різні ситуації, різні моменти, але заздалегідь вони зараз себе ведуть так, аби показати, що вони дійсно там є. Про присутність уздовж лінії фронту ворожої важкої бронетехніки повідомляють українські розвідники. Поки що гармати мовчать, але дати відсіч їхнім атакам готові спеціально створені підрозділи. Вони наразі у повній бойовій готовності. Регулярно за розпорядженням командувача об'єднаних сил ці групи відточують свою майстерність. Головне, кажуть, добре прицілитися. Я зараз гарантую установку для ЛПР прибор. Далекомірних для розвідників. На передовій, користуючись затишшям, наші військові зміцнюють позиції. Бійці запевняють, тепер у ворога стало менше можливостей для атак. Катерина Сирокова, Ігор Левенок, Ірина Баглай, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Під домашній арешт на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав суд у Житомирі власникові маршрутки, що потрапила в страшну ДТП минулої п'ятниці. Тоді, нагадаю, мікроавтобус летів у причіп вантажівки. Загинули 9 пасажирів і водій буса. Ще 10 людей з травмами забрали до лікарень. На засіданні прокурори заявили, що у буса були несправні гальма. Вони відмовили під час поїздки, і це спричинило ДТП. Крім того, водія допустили до кермування стомленим одразу після іншої нічної поїздки. Перевізник усе спростовував. Тепер йому за те, що випустив на маршрут несправне авто, світить до 5 років в'язниці. Понад 80 перевізників-порушників лише за один день. Такий результат інспекції громадського транспорту, що нині триває по всій Україні. Працівники патрульної поліції та Укртрансбезпеки вже перевірили понад 2000 перевізників. У понад 300 з них виявили порушення. Найчастіше це технічні несправності, кермування без необхідних документів та недотримання вимог безпеки пасажирів. У поліції наголосили, що сьогодні значно збільшили кількість нарядів на дорогах. Перевірки будуть тривати і далі. Основна мета цієї перевірки – це забезпечити безпеку громадян на наших дорогах. Зараз ми маємо більше 500 нарядів поліції, які забезпечують безпеку дорожнього руху на трасах національного, міжнародного значення, також регіонального значення, також нарядів в сільській місцевості. 161 українець перебуває у в'язницях Греції. Із них 112 за звинуваченням у перевезенні нелегальних мігрантів. Про це повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Омбудсмен зазначила, українців запрошують буцімто працювати на круїзних суднах, а потім під загрозою смерті змушують переправляти через море нелегалів до Європи. Денисова додала, що згідно з Конвенцією Ради Європи, якщо злочин був скоєний під примусом, а саме так і сталося з більшістю українських моряків, то людину звільняють від покарання. Українська омбудсмен закликала комісара Ради Європи з прав людини посприяти поверненню додому громадян України.
В Одеській області від отруєння грибами померла вагітна жінка та її 11-річний син. Не здужали обоє батьків та їхні 5 дітей, але по допомогу постраждалі звернулися лише на 2-й день. Спершу намагалися лікуватися самостійно. Медики не змогли врятувати жінку та хлопчика. Ще 2 дітей зараз у реанімаційному відділенні столичної лікарні. Їхній стан тяжкий. У Кривому Розі правоохоронці виявили схованку зі зброєю та наркотиками. В одному з гаражів місцевий житель заховав автомат Калашникова і понад 500 набоїв до нього. Також у приміщенні знайшли пігулки з псевдоефедрином та півкілограмовий пакет із марихуаною. Тепер власник гаража може постати перед судом одразу за кількома статтями, зокрема незаконне зберігання зброї і виготовлення наркотичних речовин. У самому центрі Києва може зруйнуватися багатоквартирний житловий будинок. Уже багато років земля під ним просідає, а місяць тому ситуація стала критичною. І з кожним дощем дедалі більше води стікає під будівлю. Чому за стільки часу проблему не усунули? Магда Кривов'яз розбиралася у цій ситуації. Мы стоим сейчас здесь на пороге третьего парадного, но стоять здесь опасно, потому что идет ливень и вода попадает прямо под парадное. 5 величезних ям прямо біля будинку з'явилися тут місяць тому, після прориву труби з горячою водою, буквально за ніч. Прорвала горячую воду и вымыла ливневки вдоль всего дома. Чьи эти ливневки, никто не знает, ЖЕК не знает, керуючая компания не знает. Лет 15 назад была сделана эта ливневка. Потому что дом тогда еще был признан как бы аварийным, то есть тогда еще знали об этой проблеме дома, что он сползает с горы. Сьогодні ж через ці ями вся дощова вода потрапляє під будинок, кажуть мешканці, тож побоюються, що він просто може обвалитися. І хоча його вже не раз укріплювали, і залізні стяжки робили, і сваї забивали, однак будинок невпинно вкривається новими тріщинами, ґрунт просідає. Вот можна побачити сваї, які спеціально тут вбиті, із-за того, що дом на холмі, які зобов'язані підтримувати наш дом. Можна побачити різницю між асфальтом і цими сваями. Піднімаються сваї, це буквально произошло за полгода, они так сильно вылезли. С той стороны дома вы уже видели наши кратеры, которые там катастрофа произошла, что дом подмывает какая-то вода. И в самих квартирах несущие стены, они как бы идут по диагонали. Живем здесь и думаем, когда что случится. Весь 5-й этаж в трещинах. Все квартири абсолютно там в трещинах. И в любой момент может рухнуть дом. Цілий місяць комунальники з'ясовували, хто ж врешті-решт має вирішувати цю проблему. І ось напередодні сюди завітала комісія. До мене особисто надійшла інформація в минулу п'ятницю. Робота проводилась, була відповідна переписка. Протягом місяці виконувалась робота. Тут були комісійні обстеження за участю ШЕУ. Тут був особисто керівник ШЕУ, був заступник керівника ШЕУ. Були відповідні факсограми на Київводоканал і Київтеплоенерго. Ми домовимося з Київенерго, щоб вони, оскільки вони винуваті, Київтеплоенерго, вони повинні усунути усі ці провали. А після цього вони передають на асфальтування. У райадміністрації обіцяють, за тиждень усе відремонтується. Також найближчим часом проведуть експертизу будинку. Люди ж налаштовані рішуче, кажуть, якщо їхню проблему не усунуть, підуть до суду. Магда Кривя, Сергій Ведмідь, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. На Запоріжжі зникає унікальна для України археологічна пам'ятка – Мамай-гора. Усе через Каховське водосховище, що поступово її розмиває. Тож історики, які досліджують пам'ятку, поспішають, адже якогось дня височенного кургану, що приховує вікові таємниці, може просто не стати. Ще тільки 6 ранку, а роботи на Мамай-горі у розпалі. З лопатами тут і хлопці, і дівчата-археологи. Ви бачите, вони самі згодні. Нічого, навчаються всьому, да, Маргарита? Так, по-любому. Треба і копати, і вміти. Перші дні експедиції і перші знахідки – поховання доби пізнього середньовіччя. Карина Фурса в експедиції на Мамай-горі вже 10-й рік поспіль. Спочатку проходила студентську практику, зараз тут вже як волонтер. Завжди мої друзі дуже часто запитують, типу, а що ви викопали якісь там, ну, золото, ще якісь скарби і так далі. Ні, і такі зразу засмучуються, а що тоді, в чому цікавість. Але насправді набагато ціннішими для
для взагалі розуміння минулого набагато ціннішим є більш такі з першого погляду прості, наче знахідки. Щойно роботу закінчує Карина, до праці стає Дар'я. Її завдання – ретельно замалювати знайдене поховання. Цифровим технологіям тут не надто довіряють. Ну, це вам так кажеться, що це так все просто. На самом деле на фотографії не видно мелкі кості, які могли спрятатися під другими костями, які більш по розміру. Вот. І, звісно, на рисунки. Ми це все детально прорисуємо так, щоб було видно кожну косточку. Після дослідження поховання на місці розкопу усі знахідки відправлять до лабораторій. Вони дають картину житті населення на даній території на протязі більше 8 тисяч років. Тобто ми можемо робити реконструкцію міграції населення, занятий населення, які приходили на цю територію. Уперше досліджувати Мамайгору почали ще в 1988 році. Та зараз історики як ніколи поспішають. Мамайгору з усіма її таємницями знищує Каховське водосховище. Около 400 метрів берега вже обрушилось. І, звісно, уничтожились і всі археологічні об'єкти, які знаходились в цій частині. Зупинити цей руйнівний процес неможливо, кажуть історики. А ось встигнути дослідити Мамайгору ще є шанс. Якби держава поновила фінансування подібних експедицій, що припинилося ще в 1994 році, роботи можна було б закінчити за кілька років. Адже тоді на зміну лопатам могла б прийти сучасна техніка. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запорізька область. У Казахстані щодо правозахисниці Олени Семенової порушили справу після зустрічі з депутатами Європарламенту в Страсбурзі. І звинувачують в умисному поширенні неправдивих даних. Тепер жінці загрожує до 5 років позбавлення волі. До Страсбурга Семенова їздила на початку липня і там розповіла, як в одній з колоній Казахстану катують і гвалтують ув'язнених. А щойно вона повернулася додому, у Павлодар, у її квартирі почалися обшуки. Саму Семенову відвезли до відділку міліції, де допитували кілька годин, а згодом висунули офіційні звинувачення. Масштабні лісові пожежі поблизу Афін. Вогонь забрав життя понад півсотні людей. Ще близько 200 постраждали. За інформацією вітчизняного МЗС, українців серед них немає. Вогонь швидко поширився на населені пункти через сильний вітер. Тож ті, хто живе на захід від Афін, змушені поспіхом залишати домівки. У Україні закрили одну з найбільших автомагістралей. До гасіння залучили понад сотню вогнеборців, 4 літаки, 2 вертольоти. Водночас влада Греції вже звернулася по допомогу до Європейського Союзу. Чому спалахнув ліс, поки що невідомо. Понад 60 лісових пожеж вирують і в Канаді. Майже половину з них не вдається взяти під контроль. Більшість займань сталася на малозаселених північних територіях, тож евакуювати довелося небагато людей. Свої домівки покинули жителі кількох поселень на березі озера Гурон. Перекрили частину однієї з головних автомагістралей. Причиною займань стала незвична для Канади посушлива та спекотна погода. Аномальна спека накрила і японську столицю. Через теплові удари вже загинули 65 людей. 20 тисяч потрапили до лікарень. Як довго триматиметься така погода, розкаже Віта Кушмарук. На вулицях японського Токіо 41 градус за Цельсієм. Температури побили рекорди. Востаннє так високо стовпчик термометра підіймався 1896 року. Від спеки лише минулого тижня до лікарень потрапили 20 тисяч людей. Через це понад 2 тисячі компаній у місті дозволяють своїм працівникам не виходити на роботу. Поїздка на роботу в транспорті реально дуже втомлює. Поки дістануся офісу, почуваюся вкрай виснаженим і просто не можу працювати. Вони втомлюються вже через те, що добираються на роботу у таку спеку. Ми можемо працювати у відеочаті. Я думаю, що це значно краще для здоров'я. Щоб якось захищатися від палючого сонця, японці використовують давні традиції. Люди виходять на вулиці з невеликими відрами та черпаками і просто поливають бруківку водою. Цей процес називається учімітсу. Люди кажуть, у такий спосіб справді можна знизити температуру приблизно на 5 градусів. Після того, як ми порозливали воду, стало трішки прохолодніше. Я думаю, це чудове рішення – використовувати природний ресурс, наприклад, дощову воду, щоб зменшити спеку. Влада Токіо уже запланувала застосовувати такі ж способи охолодження вулиць під час літніх Олімпійських ігор, які відбудуться в місті у 2020-му.
До Олімпіади та Паралімпіади лишилося 2 роки. І наш найбільший виклик на цей період – побороти спеку. Практика учімітсу допомагає підтримувати прохолоду. До того ж, ми працюємо над цим разом із жителями Токіо. Я думаю, учімітсу стане у пригоді під час Олімпійських ігор. А поки що токійська влада опублікувала нове попередження. У ці спекотні дні містян закликають не виходити на вулиці без нагальної потреби. За прогнозами метеорологів, рекордна температура протримається до середини серпня. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». Фальшиві зебри у зоопарку Каїра пофарбували ослів та видали їх за зебр. Несправжніх смугастих помітив 9-класник, який приїхав до звіринця на екскурсію. Підозри у хлопця виникли, коли він побачив, що у тварин розтеклися смуги. Фарба попливла на морді і на тулубі. Фото віслюкозебр, які хлопець виклав у соцмережу, набрали тисячі лайків та привернули увагу ЗМІ. Згодом ветеринари підтвердили, зебри – це насправді домашні віслюки. Одночас директор зоопарку і далі наполягає, що вони справжні. Коли вік не перешкода, про жительку Хмельницького Лідію Пастух говорить мало не півміста. У 79 років вона стала інструкторкою з силової гімнастики, а для решти пенсіонерів переконливим мотиватором. Наші кореспонденти познайомилися з Лідією Григорівною. Лідії Пастух 79. Її ранок починається з пробіжки по сходах. 9 поверхів вгору і 9 вниз. Потім, змінивши кросівки на каблуки, прямує на роботу. А ввечері, відпрацювавши зміну на картонній фабриці, поспішає у спортзал. Це розміночне колесо. Треба прокатати раз 10-15. Хто має слабий біцепс, він не прокатає ні разу. Раз, два. Займатися спортом Лідія Григорівна почала 10 років тому – силовою гімнастикою хаду. Вона об'єднує елементи хатха-йоги, пілатесу і дихальних вправ. При цьому жодного спортивного інвентарю. Учитывая, что в молодости были очень серьезные заболевания, я приняла решение восстановиться, быть на своих ногах, при своем умении висеть ни у кого на шее. Вік – це лише цифри у паспорті, вважає жінка. 5 років тому вона отримала у Києві диплом майстра силової гімнастики, а пізніше вступила до місцевого університету. Я решила, що це мені дуже не помішає – знати анатомію, знати фізіологію. Таких студентів немного буває з такого возраста. Ну, університет я закончила, получила диплом. Прогнулись спине, колени горизонтально, а теперь руки сюда напряжение, обратно напряжение. Більшість учнів Лідії Пастух – жінки, які розміняли 7-й, а то й 9-й десяток. Кажуть, їхній фізичній підготовці заздрить навіть молодь. Ти стоїш? Така крепка вся. Лідія Григорівна зробила, що ми такі дівчатки. 29-річний Віталій теж у групі. У спортклуб прийшов через проблеми зі здоров'ям, а залишився з принципу. Мовляв, було соромно, що жінки у віці дають йому фору. Ось, наприклад, така дуже складна вправа з колесом, яке треба катати по землі. Я коли прийшов, я його виконувати не міг. А Лідія Григорівна з легкістю і прутко 15 разів вона швидко виконувала. Лідію Григорівну її учні називають не просто тренером, а справжнім прикладом для наслідування. Адже вона допомогла зруйнувати стереотипи про нудну і депресивну старість. Катерина Сирюкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олексій Фадіїв. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.